Джаз – це імпровізація. Це все визначення. Його достатньо. Це музика, яка повністю будується на самовираженні і на особистій майстерності музиканта. Будова, в принципі, всіх джазових пісень – це тема, написана тим чи іншим композитором. Вони ж виконавці всіх своїх тем. Вони були музикантами, які ходили на джемсейшени, які сиділи собі, займалися, щось придумували. Вони писали тему, у якої є гармонія. І ця гармонія циклічна. І у кожного акорду з цієї гармонії є дуже багато варіантів обіграшу і з'єднання одного з іншим. Зараз джаз став настільки мультикультурною і всесвітньою музикою, що слідкувати за всім, що відбувається, дуже складно. Тобто джаз еталонний, як на мене, це джаз попереднього століття, там, до років 70-х. Мистецтво показує епоху. Мистецтво показує той час, в який це мистецтво було створене. Це був час розваг. Це були бік-бенди, які складаються з 20-25 людей. Навіть японці, нападаючи на Перл-Харбор, сподівалися на те, що американці, любителі розваг, не захочуть вступати в довгу війну і попросять миру. А потім, наприклад, в 50-х, 60-х роках почався рух за права, за рівність тих самих афроамериканців. Тому що їм не дозволялось їсти, наприклад, в одних залах в їдальні з білими. Їм можна було їздити тільки в задній частині автобуса. І, в принципі, сама музика, вона мутувала з танцювальної музики бік-бендових свінгових оркестрів до такого самовираження, проявлення особистої майстерності музикантів. І квартет – один з найпоширеніших складів. Дуже короткої історії немає, щоб отак і створився квартет. Ми зібрались під подію, і далі пішло-поїхало. Я компонуючий інструмент, не солюючий. Солюючий інструмент, він на себе збирає всі погляди, і якщо щось погано, то весь хейт. Навіть якщо квартет імені мене, барабанщика. Джем – це розвага для нас всіх, тому що джазові музиканти свою програму на концерт ретельно відпрацьовують. Тобто вони вчать ці пісні, займаються. Тобто це не просто ти виходиш і граєш. А джем – це просто розвага. От ви приходите і ви можете ні разу не бачити. Вам просто весело. Це спілкування між музикантами музичною мовою. Виходить склад і домовляється про пісню, яку вони будуть грати пісню. Наприклад, Blue Monk. Один з українських контрабасистів, Ілля Лабужев, зробив дуже велику роботу. Він склав список з 300 таких найпопулярніших джазових стандартів для джазових музикантів в принципі. От якщо ти знаєш ті 300 стандартів, тобто ти можеш їх заграти, проспівати, зімпровізувати на них, то тоді ти вважаєшся начебто професійним джазовим музикантом. Як він сам казав, знаючи ці пісні, ти можеш спокійно виходити на джем в Нью-Йорку. Ти виходиш на сцену і ти просто отримуєш задоволення від того, що ти в моменті, ти твориш зараз. Для мене бути музикантом – це бути собою, тому що я не уявляю себе без музики. Музика – це про мене.